Нікопольський район щодня під вогнем важкої артилерії та РСЗВ росіян. Останнім часом територію атакують ще й дрони камікадзе. Але ворожих пташок успішно приземляють сили протиповітряної оборони регіону. Від ворожих атак найбільше страждає Нікополь. Через обстріли армії агресора, яка прикривається ЗАЕС в тимчасово окупованому Енергодарі, в місті важко знайти непотрощену багатоповерхівку. Подекуди окупанти гатять по місту кілька разів на добу, а сирена лунає годинами. Расисти цинічно б'ють по житлу. Їхні снаряди руйнують навчальні заклади, лікарні, місцеві підприємства, критичну та соціальну інфраструктуру. Як Нікополь живе під постійним прицілом ворога та чи готове місто до зими? Далі в нашому сюжеті. Так, під обстрілами росіян нікопольчани живуть вже 4 місяці. У цьому під'їзді залишилося лише двоє людей. Решта пожильців багатоповерхівки виїхали до більш безпечних місць. Пані Галина розповідає, коли по їхньому будинку прилетіли два ворожих снаряди, вона була вдома. Все сталося вночі. Ракети пробили дах, понівечили сходи і вщент зруйнували покрівлю. Спершу жінка була дезорієнтована і розгублена, та оговтавшись, пішла по сусідах. Пішли на 5-й етаж, там жінка живе, ну, сім'я. Им прям в ванну влетела, она как раз с ванны, получается, что вышла с ванны, и у нее снаряд, я говорю, что у тебя с ногой, и у нее снаряд пролетел прямо возле ноги, и красная нога, тут секунда, там минута, и ее б уже не было. Потрощені та посічені осколками фасади, вибиті вікна, дірки у стінах та дахах. Понівечених або вщент зруйнованих будинків у Нікополі сотні. Аби відновити людям житло і не залишити їх просто неба до холодів, на місцях прильотів безперервно працюють комунальники. 26 п'ятиповерхівок, які пошкодили снаряди росіян, ремонтники вже відбудували. Зараз завершують 27-му. Кажуть, спершу демонтували зруйновані елементи і зварили нові залізні конструкції, аби відновити бетонні перекриття та покрівлю. Виставляємо опалубки. И будем в скором времени все это перезаливать, делать новые конструкции. От 2 до 3 недель вот такие проблемные, скажем так, дома в плане глобальности повреждений. А на очереди еще 4 дома, но там капитальные, это те, что у нас обрушились целыми этажами. Сейчас дали указание браться за них и восстанавливать полностью квартиры людям. Вже незабаром синоптики обіцяють похолодання, тож завдання комунальників – завершити роботи в будинках якнайшвидше. Загалом Нікополь до опалювального сезону готовий. Ще в 2016 році місто повністю перейшло на альтернативне опалення. Наприклад, комунальні заклади оснащені модульними котельнями. На випадок проблем з електрикою є генератори. А нікопольчани мають індивідуальне опалення – хто газове, а хто електричне. Не залежить конкретно від якоїсь котельні. Це індивідуальні котельні у кожного. У когось це на твердопаливні, у когось газ, у когось електрика. Тому якщо щось пропадає, то є якась альтернатива. Із середини липня, відколи почалися потужні російські обстріли, з міста виїхала більша частина жителів. Ті, хто залишився, гуртуються, аби разом переживати небезпеку. Підтримують місцевих і іноземні благодійні організації. Ілона – волонтерка. Разом з іншими фасує гуманітарку для соціально незахищених містян. Її надає іспанський фонд. Пральний порошок, туалетна бумага, миття для посуду, миття, ну і продуктові набори, олія. Макарони, крупи. Я вирішила, тому що це людям зараз на даний момент необхідно. Дуже треба допомагати людям. І ми виїжджаємо в село, тому що ночувати тут неможливо, у мене дитина. Армія агресора варварськи гатить не лише по житлових будинках, а по об'єктах критичної та соціальної інфраструктури. Звикли до щоденних атак ворога і місцеві лікарі, тож мають відпрацьований план. Зокрема, цей медзаклад першим приймає поранених ворожими снарядами місцевих жителів. Від початку обстрілів таких було 79, майже всі з важкими комбінованими травмами. Іде і забійні рани, і скальповані рани, ураження декількох ділянок, тулуби, кінцівки. Дійсно, ці ураження дуже важкі, це вогнепальні поранення. І на швидке одужання, коли вони потрапляють сюди, ми не сподіваємося, але це лікування йде.
Прикриваючись ЗАЕС в тимчасово окупованому Енергодарі, росіяни щодня тримають під обстрілами й інші громади. Окрім Нікополя, страждають Марганецька, Червоногригорівська та Мирівська. Щоночі окупанти з градів та важкої артилерії б'ють по житлу цивільних, лініях електропередач та газоводах. Щоб енергомережа витримала, Нікопольщина, як і інші, живе в режимі тотальної економії ресурсів. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».